До поліцейських відділків Каталонії зараз привозять сепаратистів з масових акцій протесту. Так демонстранти зустріли виїзне засідання іспанського уряду, що триває у столиці регіону Барселоні. На думку прихильників незалежності, це вияв неповаги, тому маніфестанти блокують дороги, посеред міста звели барикади, кидають коктейлі Молотова. У сутичках поранені вже понад 50 людей, серед них 30 правоохоронців.